Минулого року український гурт «Бумбокс» відзначив своє 10-річчя. Вік для музичного колективу солідний, втім Андрій Хливнюк до ювілею ставиться без зайвого пієтету. Це фальш-ювілей, тому що серйозні ювілеї, там, це там 25-30 років. А 10 років – це такий більше привід зібратися всім вкупу, взяти апарати, які є там в тому чи іншому регіоні, світло, звук і поковбасити ще раз в улюблених містах. За 10 років існування «Бумбокса» музиканти встигли зробити чимало, що й засвідчують основні віхи творчої біографії гурту. Понад 700 концертів по всьому світу, 5 офіційних альбомів, музика до декількох серіалів і фільмів, гучні дуети. 10 років життя гурт «Бумбокс» прожив недаремно. Тур «Бумбокс 10 років» стартував у травні 2014-го концертом у Києві. Продовжився у жовтні виступом у Львові. Європейська частина туру відбулася в листопаді. В грудні прийшов час Дніпропетровська. Після низки наступних концертів музична естафетна паличка перейшла до нашого міста. Я хочу почути багато відомих пісень, які мені дуже подобаються. Ми сподіваємося, що це буде драйвовий концерт і все буде добре, нам дуже сподобається. Перший раз, чесно кажучи, на концерті, волнуюся дуже і жду дуже багато. Хотим побольше зрелищ, емоцій, щоб було все заряджено і весело і класно. Далі невщен заповнений палац молоді студентів очікували майже 2 години фірмового драйву у стилі «Бумбокс». Перевірені часом пісні зі старих альбомів і нові хіти, котрі вже встигли розійтися на цитати. Як і очікувалося, своєрідний творчий звіт «Бумбокса» вдався на славу.